Вже кілька годин не зводить очей зі своєї маленької катрусі – Марія. Жінка перша породілля, яка після тривалого простою перинатально народила якраз у цих стінах. Перейми, розповідає, почалися пізно ввечері. І приємна новина – дівчинка. Радість незвелика, донечка народилася. 2800. Я взагалі планувала тут народжувати, але так як ще не знали, коли і що, і як, то вже цей. Але поїхали, нас прийняли, і ми народили тут. У перинатальному ще лежать три породілі. Над ними особлива увага, бо є загроза передчасних пологів. Одна з них – Марта. Жінка чекає на сина у вересні. Проте йому жартує, вже не терпиться назовні. Тож, аби зберегти вагітність, дівчину привезли сюди. Про те, що поїде саме у нововідремонтований перинатальний, каже, дізналась не одразу. Нам сказали, що їдемо на Рапопорта, а в результаті приїхали сюди. Вже другий раз капають магнезію. І все поки що. Надіюсь, швидше це все припиниться, болі припиняться, і можна буде додому. Після кількох фальстартів пологовий на Джорджа Вашингтона запрацював нарешті 22 червня. Пацієнти ж активно почали поступати лише вчора. Ну, дзвінків є дуже багато. Хочуть тут народжувати, питаються, чи вже ми відкриті. Наразі ми адаптуємося після довготривалого простою до роботи. На масштабну реконструкцію пологовий закрили ще у 2013-му, а ремонт мали завершити вже у 2014-му. Проте він затягнувся на 5 років. З офіційними даними, на нього витратили майже 200 мільйонів гривень. Проте за підрахунками журналістів «Правди розслідування», тендерів провели на 280 мільйонів. І вже 8 лютого цього року перинатальний проінспектував прем'єр-міністр Володимир Гройсман. 20 квітня президент України Петро Порошенко перерізав символічну стрічку закладу. Проте ось пуповину лікарі перерізали лише вчора. Вчора. Вікторія Хомейва-Назаренко, «Правда наживо», телеканал НТА.